Хочете додати достатку у ваш дім? Заміо Кулькас з цим поможе. Замовляючи в Агромаркет, ви отримаєте міцний, здоровий саджанець, що в майбутньому буде мати міцну кореневу систему. Рослина дуже невибаглива у догляді та не потребує рясного поливу. Швидко росте, але найцікавіше – приносить грошову удачу власнику. Спробуйте та переконайтеся в його ефективності.